Вітаю вас в ефірі «Цей день» зі свіжими новинами п'ятниці. Леся Сухомлин в студії. Коротко про головні теми останнього робочого дня тижня. Теплоцентраль в управління місту. Винесло доручення прикриті процедуру приватизації і передати її в город для прийняття відповідних рішень і управління. Питання Криворізької теплоцентралі сьогодні обговорювали у Кабінеті міністрів. День, коли стали вільними. Вклад нашого народу в цій війні переоцінити невозможно. Криворізькі ветерани відзначили День визволення України від фашистів. Стоп-інсульт. Тоніміння в руці, в ногі, в області лиця. Появилось нарушення зрення, нарушення координації движення, речові нарушення. Це перші симптоми. Криворізькі медики розповіли, як вчасно виявити перші прояви небезпечної хвороби. І меценат, і фронтовик. Я йому задала вопрос. Олег, скажи мені, пожалуйста, зачем тебе это все? Ну, если не я, то кто? За що вдячні у рідному місті депутату і розвіднику Олегу Ляденку. Сьогодні відбулась урядова селекторна нарада, присвячена початку опалювального сезону в країні. Її провів віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. На нараді була обговорена і досі неврегульована ситуація з державним підприємством «Криворізька теплоцентраль». Деталі нашим кореспондентам повідомив телефоном заступник міського голови Олександр Катриченко. Віце-прем'єр-міністр України на селекторній нараді дав доручення НАК «Нафтогаз України» та Фонду держмайна найближчим часом врегулювати ситуацію з початком опалювального сезону на усіх державних теплогенеруючих підприємствах, у тому числі і на Криворізькій теплоцентралі. Сьогодні ж у Кабміні відбулась нарада, виключно по ситуації у Кривому Розі. Віце-прем'єр-міністром по поводу міста Криворога віддано відповідне розпорядження по поводу урегулювання сьогодні, максимум понедільник, вопроси, зв'язані з поставкою для початку отопительного сезону державним підприємством Криворізької теплоцентралі. На нараді було прийнято ще одне важливе для криворізьків рішення. Ці рішення, вважає Олександр Катриченко, повинні запобігти надзвичайній ситуації, що склалась у місті. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день. Сьогодні у всіх районах Кривого Рогу вшанували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та мирне населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Покладання квітів відбулося біля братської могили у Саксаганському районі. Сюжет Івана Проводова. 73 роки тому східнокарпатська наступальна операція поклала край гітлерівській навалі на Україну. Це сталося 28 жовтня, коли останній солдат Вермахта та його союзники залишили Закарпаття. Дата увійшла до історії як День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Вклад нашого народу в цій війні переоцінити невозможно. Ведь благодаря тим людям, які віддали життя, освобождая не тільки Україну, а й всю територію захвачену. Ми зараз живемо. Пам'ять про подвиг українського народу у Другій світовій зберігає і братська могила в Саксаганському районі. Її встановлено на честь 272 радянських вояків, які загинули при визволенні міста, та 7 комсомольців-підпільників, розстріляних у вересні 43-го. Вшанувати пам'ять загиблих зібралися громадськість району та школярі.
наша школа 17-я, она находится именно в микрорайоне возле братской могилы. Поэтому у нас дети с самого маленького возраста, мы всегда приходим на вот эти вот праздники, они для нас святые. До чергової річниці школярі Саксаганського району підготувалися по-особливому. Вони зробили малюнки на тему миру в країні і свої витвори передали представникам районної ради ветеранів. Вона налічує сьогодні 43 фронтовика. Всі, хто зміг з огляду на вік та здоров'я прийти, поклали квіти до братської могили героїв. Ці люди ціною здоров'я, ціною своєї життя, то ли в тилу, то ли на передовій, вони відстояли цю велику перемогу. Наші основні задачі – це сьогодні не дати переписати історію, яка написана кров'ю, а друге – це обняти теплом і продовжити діло наших предків і донести до майбутнього покоління той героїчний подвиг, який завершили наші отці, діди і прадіди. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів радянських військовослужбовців. Пам'ять про них живе вічно, а їх подвиг передає поколінням естафету героїчних справ буремної давнини. Іван Проводов, Володимир Нестор. Цей день. 27 жовтня 1937 року в урочищі Сандармох у Карелії розпочалися масові розстріли української інтелігенції. Сьогодні 80-та роковина тих трагічних подій. За сучасними підрахунками істориків, до списків тих, хто потрапив до соловецьких таборів та потім був розстріляний, входило близько 300 українців. Серед них – засновник сучасного вітчизняного театру Лесь Курбас, письменник Микола Куліш, наш земляк, професор кафедри історії Дніпропетровського університету Максим Юр'єв. Усіх їх звинуватили в антирадянській пропаганді. Історики припускають, що дата 27 жовтня не випадкова, а пов'язана з ювілейною річницею Жовтневої революції. І страти мали показовий характер. Якихось зафіксованих підтверджень цьому немає, проте ці масові розстріли не були початком та не стали кінцем переслідувань так званих ворогів народу. Ми пов'язуємо саме сьогоднішню дату, так, 27 жовтня, з початком розстрілу, а події Великого терору були розпочаті значно раніше, тому що ще на березнево-лютневому пленумі ЦК КПБ було виголошено, що по міру того, як люди і суспільство будуть продвігатися до соціалізму, до такого світлого майбутнього, будуть з'являтися вороги народу. І після цього пленуму були вдані вказівки наркомату внутрішніх справ, який очолював Єжов. І саме вже в серпні розпочинаються ті події, що ми, власне, називаємо великим терором. Пам'ять про загиблих і про політичних в'язень має бути в нашій історії. У неділю в світі відзначатимуть день боротьби з інсультами. Сьогодні ця недуга значно помолодшала. Серед криворіжців з таким діагнозом більше третини людей працездатного віку. Як не потрапити до групи ризику, дізнавався Валерій Кожухар. У серебровоскулярному відділенні 2-ї міськлікарні лікують інсульт. Торік сюди потрапило майже 3 тисячі городян. Статистика невблаганна. Третина хворих на інсульт помирають. Лікарі радять зважити на фактори ризику, що можуть сприяти виникненню інсульту. Це гіпертонічна болезнь, ми можемо її лікувати. І зовсім не трудно її виявляти, для цього тільки потрібно контролювати давлення. Це сахарний діабет, це болезні серця, це атеросклероз. Это, безусловно, избыточный вес, таким фактором риска может быть гиподинамия, что очень характерно для нашего общества. До цього основного переліку слід додати ще і неправильне харчування. Відповідно до цих факторів ризику існує методика профілактики захворювання. При наличии гипертонической болезни лекарства пьются постоянно. Это прием статинов, антисклеротических препаратов, это прием разжижающих кровь. Они могут быть разными в зависимости от наличия сердечной патологии. Аби уберегтися від тяжких, навіть летальних наслідків, важливо знати перші симптоми інсульту. Чим швидше хворий буде доставлений у відділення, тим більше шансів на одужання. Если вдруг у пациента внезапно, у человека на улице, внезапно заболела голова, и появилась какая-то неадекватность поведения, или появилось онемение в руке, в ноге, в области лица, появилось нарушение зрения, нарушение координации движений, речевые нарушения. Это первые симптомы, требующие госпитализации в стационар. Сергію 54. Він учасник бойових дій та ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. У чоловіка вже четвертий інсульт. Каже, що перед останнім не дотримувався порад лікарів. Ну, це ж так
З нами завжди виходить, коли стає трошки лучше вдома. Та, не болить, та й ладно, не болить, та й ладно. Ну, ти так і попадаєш сюди. Юрій, 51-річний пацієнт, переніс важку сімейну втрату. Вона і призвела до інсульту. Після гибелі сина в 2014 році на війні давлення почало скакати, але я не звернув на це уваги. Потім, во время в наряді, в часті, у мене пішло головокружение на нервній почві. Зараз цим хворим набагато краще. Відновлюються функції руху. Чоловіки дякують лікарям за порятунок. Спасибо большое персоналу і професіональним качествам, що поставили мене на ноги. У кожного пацієнта цього відділення своя непроста історія. А лікарі ще раз попереджають, інсульт краще попередити, аніж потім лікувати цю непросту хворобу. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день. Її роки, її багатство. Цієї осені золотий ювілей у золотої людини Ксенії Андріївни Голубишко. Саме так звуть бабусю мешканці вулиці Шепетівської Довгинцівського району, на якій проживає ювілярка. Мешканці вулиці пишаються своєю сусідкою, а таких людей із понадстолітнім життєвим стажем тільки в Довгинцівському районі семеро. Життєве століття Ксенії Голубишко видалося неспокійним. Припала на нього і громадянська війна, і голодомор, і фашистська навала. Та літа і лиха не забрали у бабусі оптимізму. Тільки позавчора вона наводила лад на городі, а сьогодні вже тішить гостей піснею. І за гори кам'яної голуби літають. Не зазнала розкішоньки, вже літа минають. Гості в хаті Ксенії Андріївни бувають частенько, та й дітлахи охоче приходять послухати бабусю живу історію, яку вони знають тільки з читанок. Вона во время війни допомагала нашим партизанам ночі, вибачте, ціною своє життя. Вона їм кратко пекла хліб і передавала. Ховала вона на їх. В общем, в неї були зв'язки. Вона в нас ветеран війни. Жінка, ну я б сказала би, видатна, дуже цікава зі своєю історією. Щоб вона жила в радості, миру і достатку їй і її родині. Рідня Ксенії Андріївни з нею не живе, утім відвідує частенько. Та сьогодні знову почула вона заповітне «Здрастуй, мамо». Бабуся має двох синів. От і сьогодні, коли життя виставило найвищу кількість балів, Віктор приїхав у світ свого дитинства привітати стареньку. Вона всю життя трудиться, навіть в своїй, будемо говорити, вже 100 років. Два дні назад говорить, так, я дай граблі, я пойду от це вбирати. Тобто вона всю життя працює. Це раз. І доброта. Вона, от кого не спросити, ніхто не ні. Вона людям тільки добро желає. За оберемками осінніх хризантем бабусі майже не видно, а привітання так і сипляться. Від імені міського голови Юрія Вілкула привітав Ксенію Андріївну його заступник Костянтин Бєліков. Навдивовижу, що Довгинцівський район рясніє на довгожителів. У нас 120 чоловік 90-літніх, у нас 17 чоловік 95-літніх і 7 чоловік з вище 100 літ. 100 і вище. Зозуля щедро накувала ювілярці, та ставлення людей красномовне – не дарма. Ірина Павленко, Андрій Абрамов. Цей день. 2 тижні тому нашого земляка відзначено почесною нагородою Міністерства оборони. На цьому тижні прямо з передової вже від нього серйозну фінансову допомогу передано Комітету солдатських матерів. Про депутата міськради, який нині служить в зоні АТО, а також його роль у міжнародних перемогах криворізьких спортсменів – наш репортаж. З Олегом Васильовичем Ляденко нас познайомила війна. 2 роки назад наша організація побывав в 54-й бригаде 2-го батальона, я увидела, что там служит очень много женщин. И увидела проблему, то есть негде было купаться. Я обратилась письменно к нему. Сначала спросила, а потом обратилась письменно. Буквально на 3-й день баня была сделана. А потім були інші пересувні лазні, джипи, легковики, незлічені тепловізори і квадрокоптери. Військовим волонтером Олег Ляденко став задовго до того, як вирішив стати бійцем. Осколками ви бачите, як посікли.
І ось перша почесна нагорода для нині командира взводу роти глибинної розвідки 74-го окремого розвідувального батальйону молодшого лейтенанта Олега Ляденка. Нагрудний знак за зразкову службу від Міністерства оборони України. Помічник депутата Криворізької міськради відзначає, працюють за всіма напрямками. В частності, хотілося б відмітити його активнішу позицію по підтримці сімей, які оказались в складних життєвих ситуаціях. Сімей, в яких є неповні сім'ї або є діти-інваліди. Оказується, дуже велика підтримка. Особливо добре ім'я Олега Ляденка знають криворізькі плавці. Будучи спортсменом, усе життя захоплюючись підводним плаванням, президент Федерації плавання у місті робить все, аби скарбниці наших нагород поповнювалася, а чемпіонів ставало більше. Он финансирует детские турниры по плаванию, он финансирует спорт высших достижений, то есть те вот ребята, которым нужно выполнить мастера спорта Украины международного класса в частности, їм потрібно виїжджати на міжнародні соревнования. Обмундирування для плавців не просто дороге, а не підйомне для спортсменів. До того ж, на серйозних змаганнях потрібно мати по декілька костюмів, не кажучи про гіперласти. От Іра стала бронзовим призером всемирних ігор. Ми в підготовці приміняли гіперласту, яку вот он нам приобрел в этом году. Можна сказати, що вот эти всі результати благодаря его помощи. Ще хочу сказати, що этот человек не только финансово поддерживал меня, а также и морально, так как он этот человек же тоже спортсмен, и это человек с большой буквы. Наразі Ірина готується до чемпіонату України. Її меценат у цей час готується до чергової атаки супротивника в зоні АТО. Я йому задала вопрос: Олег, скажи мені, пожалуйста, зачем тебе это все? Он мне ответил, что, а что бы я сказал сыну? Это первое. Второй момент. Ну, если не я, то кто? Олег Ендріксон, Анна Паукова, Олексій Правицький. Цей день. З вами програма «Цей день». Далі у нашому випуску ви побачите. Ювілейне число. У нас більше 2000 авторів за от ці всі роки. Побачив світ сотий випуск криворізького альманаху «Саксагань». Школа юного політика. Я підходила к вибору своєї кандидатської програми дуже серйозно. Два місяці криворізькі школярі вивчали ази виборчого права і політтехнологій. Таємниці червоного капелюха. Повчає любові до тварин, до старшого покоління, до культурних заходів, до всього, що прекрасно. Нову добру казку презентували трупа Криворізького театру «Ляльок». Сьогодні у альманаха «Саксагань» ювілейна дата. Побачив світ його сотий номер. Уся мистецька родина зібралася на святкові сходини привітати улюблений часопис, який вже чверть століття є культурним символом Кривого Рогу. Ірина Павленко знає більше. Своє номерне століття відзначив альманах «Саксагань». Часопис – це творча родина тих, хто живе, поділяючи емоції з читачем. Історія часопису з поетичною назвою «Саксагань» розпочинається 91-го, коли вийшов друком його перший номер. Альманах пережив цілу епоху – від чорно-білого набору власноруч до кольорової передовиці. А ідея часопису народилася в ініціативній групі, яку очолив Анатолій Ліпицький, запевнивши громаду в необхідності журналу. Найголовніша от ідея була ізначально, вона залишається по сей день. Что мы вне политики, мы вне всех этих распрей, религиозных, политических. Мы творчество. Мірило таланту, щоб потрапити до часопису, не хитре, неповторне авторське «я». Серед літераторів Кривого Рогу та України чимало вихідців із Саксагані. Чотири рази на рік редколегія випускає друком своє творіння. Життя Саксагані вирує наповну й на творчій кухні в Палаці Мистецькому, де збирається красне письменство. Бібліотекарі в один голос зауважують, що Саксагань, як символ літературного Криворіжжя, має кожна книгозбірня. У нас більше 2000 авторів. За вот эти все годы. И наши авторы, 15 человек, наши печатались в Америке, печатались в Австралии, печатались в Испании. Когда Анатолий Григорьевич Ляпицкий носился с этой идеей создать в Кривом Роге журнал, ну, в это, честно говоря, мы, криворожские литераторы, мало верили. Но, тем не менее, как-то собрались с духом, пошли в горсовет, предложили, показали, на что мы способны, и нам позволили. Я тоже из этой же когорты. Я еще в 2000 году впервые так вот вместе и идем с этим журналом. Літературне об'єднання «Саксагань» из 1999 года. Это ровно 18 творчих літ, як творчі повноліття. Ми разом.
Звичайно, це для нас дуже велику роль відіграє для бібліотеки, тому що одне слово, коли ми говоримо просто, а друге читаємо вірші, а друге, коли автор сам читає, коли можна прийти і поспілкуватися з автором, це важливо. Творчісто вийшли друком у світ. Цікаво, що іменини часопису збіглися з днем народження голови Криворізької організації Національної спілки журналістів України та однієї з авторок Людмили Тимір-Галєєвої. Привітали журнал і представники міської ради. Дуже приємно, що наш альманах «Саксагань» за 25 років, він сьогодні унікальне видання, яке з певненістю сьогодні можна сказати, що єдине на теренах України. Існує такого плану комунальне таке підприємство, в яке об'єднує літераторів, митців, майстрів. От, і існує для того, щоб митець мав можливість реалізовуватися. Альманах, безперечно, житиме, і його ювілейний номер свідчить про те, що житиме наповну. Ірина Павленко, Вадим Діденко, Артемій Мельник. Цей день. Нещодавно у Кривому Розі пройшли вибори, на яких перемогла школярка. У місті реалізували проект «Молодий виборець». Усе було по-справжньому. Передвиборчі обіцянки, бюлетені зі списками кандидатів, виборча комісія. Детальніше у наступному сюжеті. Дев'ятикласниця Юля Порохнява тепер президент гімназійного об'єднання. За неї проголосувала більшість гімназистів. Нещодавно відбулась інаугурація, тож тепер Юлі треба реалізувати свою складну передвиборчу програму. Я подходила к выбору своей кандидатской программы очень серьезно. Я хотела, чтобы каждый ученик имел возможность контролировать как бы учебный процесс, чтобы он принимал решения в некоторых вопросах. З вересня у цьому навчальному закладі стартував проект «Молодий виборець». Учні створили 5 політичних партій. Замість радикалів і демократів – партії «Ананас», «Синій банан», «Жук», «Вища партія» та «Біла лілія». Наставники кажуть, так старшокласники зможуть не тільки більше дізнатись про виборчу систему України, але й опанувати ази політології. Громадська організація «Міжнародні освітні інноваційні технології» змогла реалізувати цей проект завдяки підтримці міського управління освіти та Криворізького факультету Одеської юридичної академії. Показником ефективності проєкту можна зазначити явку виборців. Вона була значно вищою, ніж в цілому це буває в Україні. Іван Таковенко – кандидат у президенти. Хлопець у своїй передвиборчій програмі обіцяв більше спортивних заходів та трохи переінакшити меню в їдальні. Але програш на виборах, каже, зовсім його не засмутив. Навіть не був розстроєний. Я був рад за тих, хто вже побідів в цих виборах. Хоча я навіть не набрав, але мені вже було радісно за інших. Під час проєкту учні слухали лекції з політології, розбирали передвиборчі програми президентів, вигадували креативні слогани та політичні ходи щодо заохочення виборців. Це те, що я сьогодні чую, про те, як ви працюєте, як ви навчаєтесь. Це дуже круто і дуже цікаво. Ви знаєте, я ось коли чув, які з вами проводили лекції, семінари, мені в самому, скажу чесно, було б дуже приємно і дуже цікаво прийняти участь. Бонусом для учасників був урок з криміналістики та екскурсія до судової зали засідань. Леся Сухомлин, Андрій Абрамов. Цей день. Сьогодні Туркменістан святкує День Незалежності. Колишня Радянська Республіка здобула суверенітет у 1991 році. Відзначали свято і в Кривому Розі. З національними прапорами Туркменістану прийшли сьогодні студенти до актового залу педуніверситету. Тут поруч з українцями здобуває освіту і туркменська молодь. Колектив КДПУ привітав студентів із Республіки Туркменістан з нагоди їх державного свята. Вместе дружно празднуем День независимости, День Туркменистана. Мы показываем вас песня, наши национальные танцы и видеоролик про Туркменистан. Загалом наши студенты из Туркменистана, вони, ми можемо про них їх охарактеризувати ну, доволі позитивно. Вони сумлінні студенти, старанні студенти, вони навчаються, вони стараються. Уже не перший рік у Криворізькому педагогічному університеті навчаються студенти-іноземці. Переважно більшість цієї студентської громади складають юнаки та дівчата з Республіки Туркменістан. Наш університет щороку долучається до плекання цієї нової генерації цього чудового і радісного народу, дозволяючи нам виховувати та надавати освітні послуги громадянам Туркменістану. Олеся Фабрикова, Борис Торохтій, програма «Цей день». У
селі Богданівка відкрили фельдшерсько-акушерський пункт. Його капітально відремонтували, знайшли лікарів і тепер мешканці отримують допомогу прямо на місці. Досі ж їздили до Петрівської районної лікарні. ФАП відремонтували завдяки угоді про соціальне партнерство між центральним комбінатом групи «Мединвест» і територіальною громадою. Крім того, оновлюють ще 3 відділення у районній лікарні та ремонтують аварійну ділянку дороги в селі Іскрівка. Нові покрівля та комунікації, теплі стіни. Повну реконструкцію старої будівлі сільського фельдшерського пункту зробив центральний комбінат групи «Мединвест». Замінена тепла система, встановлено електричне опалення, внутрішній ремонт здійснений, придбані нові меблі. До ремонту лікарів богданівці не затримувалися. Звільнялися через важкі умови праці. Тепер і завідуючу знайшли. Нове місце роботи в нових умовах. Гарних, комфортних, сучасних умовах. Головні пацієнти – літні люди, розповідає пані Тамара. Найчастіше жаліються на гіпертонію. Хоча останніми днями приходять із вірусними хворобами. Кожен хоче, щоб не їхати кудись, а все на місці. І лікар, і давлення поміряє, і захворіла дитина, і послухати, і все. На місці. Отримати медичну консультацію, провести необхідні процедури, викликати лікаря додому. Відтепер у жителів Богданівки знову є така можливість. Ми в рамках ПСП, програми соцпартнерства, яка відкрила новий етап нашого співпраці з громадою Петровського району в цьому році, ми підписали соглашення на 3,5 мільйона гривень. В рамках великої цієї програми сьогодні один із об'єктів, який вже закінчений, на який ми приїхали подивитися, як виконані всі заплановані роботи. Обслуговуватиме цей фельдшерський пункт близько 400 мешканців Богданівки, а також місцеву школу «Дев'ятирічку» і дитячий садок. Марина Куть, Євгеній Аністрат. Цей день. Яскраво малиновий, помаранчевий та зелений – в такі кольори перевдягнуться 6 навчальних закладів міста. Про це повідомили у команді нардепа від блоку Петра Порошенка Костянтина Усова. У 2 закладах відремонтують ганки та дахи, ще у 3 оновлять фасад. В одній з шкіл з'явиться новий спортзал. Влітку відбувся конкурс серед шкіл та дитячих садочків міста на проведення ремонту. Обрано 6 переможців. Далі детальніше. Через постійний рух ґрунтових вод стіни центральної міської гімназії потріскались та потребують ремонту. Але незабаром все відремонтують, а фасад оновлять. Центральна міська гімназія має зберегти, ну скажімо так, свої історичні особливості. Те, що ми можемо і маємо бачити на будівлі, це власне певна ліпнина, це певна кольорова гама. І саме такі були побажання як викладацького складу, так і батьків, які свого часу теж були учнями цього навчального закладу. У дитячому садочку номер 306 відремонтують дах, ганки навколо будівлі, а також встановлять нові металопластикові вікна. У школі номер 69 з'явиться сучасна спортивна зала. У 60-й приведуть до ладу покрівлю, а у 28-й замінять вікна, покладуть новий асфальт та відреставрують фасад. Оновиться 66-та школа. Совсем скоро стартують роботи по реконструкції фасаду школи номер 66. Рішили, що фасад буде ярко-малиновим цвітом. Психологи говорят, что ярко-малиновый цвет усиливает тягу к учению. Поэтому я уверен, что дети теперь будут ходить в школу с удовольствием. Гроші на проведення робіт з державного бюджету виділили з ініціативи нардепа Костянтина Усова. У прес-службі парламентарія повідомляють, проєктні роботи майже завершені та вже найближчим часом почнуть ремонти. Всеволод Прокоф'єв, «Цей день». Нове бачення традиційних цінностей у виставі «Таємниці червоного капелюха» артисти готували для маленького глядача ще з літа. Нові костюми, декорації і, звичайно ж, колоритні персонажі. Подробиці у своєму сюжеті розкаже моя колега Олеся Фабрикова. Казку, яка вчить відповідальності, доброти та дружби, зіграли на сцені Криворізького театру «Ляльок». Режисер вистави каже, що для діточок ця вистава є дуже цікавою і повчальною. Подія ця розгортається у музеї, музей казок. І от музей казок, нібито глядачі у нас в залі сидять, і нібито їх проводять, і з цього починається вся історія. Повчає любові до тварин, до старшого покоління, до культурних заходів, до всього, що прекрасно. І вчить любити природу. За жанром вистава історично-пригодницька, де можна зустрітися зі сміливою дівчинкою, нащадком амазонок, з бабусею та винахідливим хитруном вовком.
Взяла таку історію, що вони пішли з Амазонок, і у них це така традиція в сім'ї. Бабуля у нас також з арбалетом ходить, любить полювати, але вони дуже добре відносяться до тварин, тому вони їх не вбивають, і тварини підігрують бабусі і прикидаються, що нібито вони вже свідомість тут втрачають. Актори зуміли передати глибину почуттів героїв, що дозволило глядачам не просто споглядати, а переживати те, що відбувалося на сцені. Треба навідати бабусю. І зовсім не тому, що вона захворіла, а тому, що так треба. Мені навіть про це нагадувати не потрібно, я й так знаю. Треба взяти пиріжки, що приготувала матуся. От і все. Впродовж вистави юні глядачі уважно спостерігали за тим, що відбувається на сцені. Та щойно вмикнули світло, в залі зійнялася хвиля оплесків. Показ вистави відбувається і завтра, 28 жовтня, об 11 та о 12.30. До речі, малечу біля входу зустрічатиме кумедне тигриня. Олеся Фабрикова, Борис Торохтій, програма «Цей день». Вже завтра, 28 жовтня, автомобілі виходять на трасу та нехтують правилами дорожнього руху. У Кривому Розі пройдуть гонки на виживання. Хто в суботу буде змагатися за звання чемпіона на автодромі «Кривбас Екстрім», дізнавалися наші журналісти. Вже завтра тут ревітимуть мотори та курітиме пил. 28 жовтня на автодромі «Кривбас Екстрім» пройде четвертий етап та підсумкова у цьому році гонка на виживання. Траса вже готова до змагань, синоптики обіцяють дощ. Але це мало кого злякає, охочі завжди прийдуть. Кожен рік починається з дождя, снігу, а завершається сонцем. Як буде, як Бог дасть, ну, по прогнозу дощ, нічого страшного. Приглашаємо гостей. Жителей Кривого Рога, любителей, автомобілістів, дорожників. Криворіжців очікує яскраве шоу, дух змагання та екстрим. На звання чемпіона року претендують 4 учасники – Андрій Гальченко, Джанай Омаров, Олександр Кулінич та Володимир Нерода. Учасники змагатимуться, як і минулого року, за Кубок Гальченка. Також своє 30-річчя відзначатиме каскадерська група «Торнадо». Тож цього року гонки будуть надзвичайно видовищними. Початок об 11 годині. Аліна Чистосердова, Борис Торохтій. Цей день. Наші журналісти готують до ефіру підсумкову програму «Постфактум». З неї дізнаєтесь, хто ж стане переможцем гонок на виживання. А ще у неділю дивіться про таке. Допомога на передову. Дільне спасибо, можна сказати, за підтримку, оказану нам допомогу в виде генераторів, всього того, чого нам тут не вистачає. Посланці міського штабу відвідали криворізьких бійців у зоні АТО. Ці спогади не стерти. Скільки ранених от було. Ой, там небо от чорне було, самольотів. Учасниця бойових дій розповідає про фронтові дороги. Прихисток для бездомних тварин. Перш ніж потрапити в ось такий вольєр, чотирилапі новосели будуть направлені до спеціального боксу на перетримку. Завершено першу чергу будівництва Центру гуманного поводження з тваринами. З глибини віків. На скіфській території від Кубані до Венгрії відомо приблизно около 200 навершень. Унікальну знахідку, якій 2400 років, виявили в кургані на Криворіжжі. Такими були п'ятничні новини. Цієї неділі ми переходимо на зимовий час, тож не забудьте стрілки годинника перевести на одну годину назад. З вами була Леся Сухомлин. Наступної неділі про найголовніші події міста вам розказуватиме мій колега Всеволод Прокоф'єв. А я зустрінуся з вами рівно через тиждень. На все добре!